Віктор Вікарчук не бив пенсіонера під час акції протесту. Про це він заявив на прес-конференції, яку зібрав ввечері 22 жовтня. В підтвердження своїх слів продемонстрував відео з камер спостереження в розважальному закладі. Тут чітко видно, що спровокував конфлікт сам пенсіонер. Дідусю поклали в лікарні, я ці номера знаю, я сам юрист. І вам розкажу таку штуку, що якщо 21 день вас вдарили, ви 21 день відлежали в лікарні, то порушиться кримінальна справа. Це середньої тяжкості є пошкодження. Що стосується безпосередньо акції протесту, то пан Вікарчук впевнений, все сплановано, бо навіть після відміни концерту мітингарі не заспокоїлись. Тоді в хід пішли димові шашки і банки з кров'ю. І так 3 години. Це 90 роки, я їх пережив. Я вам хочу сказати, що це банда. Просто організована банда, конкретна банда. На думку власника розважального закладу, де відбувся конфлікт, протест організували посадовці та депутати. Окремо Віктор Вікарчук виділив заступника Хмельницького міського голови та начальника управління культури Хмельницької міської ради, а також звинувачуватиме обласних депутатів. Організатори є Шмаль, конкретний чоловік, ця баришня Рижа, яка там провокувала людей, ми до неї будемо дуже багато мати претензій, яка закликала до порушення громадського порядку через соціальні мережі. Щоб виграти суд, власник розважального клубу найме усіх юристів Хмельницького. Яку компенсацію вимагатиме в організаторів акції, ще не знає та обіцяє, вона буде немаленька. Є 70 вже потерпілих людей, які будуть позиватися безпосередньо до організаторів цієї акції по відшкодуванню матеріальних їх збитків від 20 до 30 тисяч. Я теж поможу юристами для того, щоб це все нормально пройшло і щоб ці люди відчули матеріальні якісь речі. Я думаю, що буде непогано, якщо недалеко в міста позбавлення волі вони туди попадуть. Також пан Вікарчук писатиме звернення у Генеральну прокуратуру, адміністрацію президента та головам усіх політичних партій. А у понеділок звернеться до Олександра Симчишина з вимогою звільнити заступника міського голови та начальника управління культури. Якщо цього не зроблять, вже у середу працівники розважального закладу на чолі з Вікарчуком пікетуватимуть мерію.